Кобзар, поет, співець, батько і пророк нації. Його слово сповнило розумінням буття цілі покоління українців. Що ми, браття, козацького роду? Великий Тарас Шевченко своєю свідомою соціальною поезією чи не вперше підняв на високості беззаперечних цінностей не лише волю українця як особистості, а й волю та незалежність всієї нації, всієї України. Чути, як реветь.